крик душі. Рівняни знову вийшли на Майдан. Просять зупинити тарифний геноцид. Це лохотрон. Всій народ хай виходить і говорить правду. І не каже, я не буду газ платити, нам треба об'єднатися, скільки там мільйонів є, 20, там 18 вже. Всім повністю сказати, відказ, платити не будемо, не за світло, не за газ, не за що. Бо це просто самошедші тарифи. Хто, Коболєва, чи як його там, скільки його там мільйонів зарплати? Да. А моєї мами 2600. Як можна за цих 2600 вижити? Під стінами обласної державної адміністрації зібралось декілька десятків мітингувальників. Вимагають одного – знизити тарифи. Нам ніхто нічого не дає. Оренда кругом дорожчає, світло дорожчає, газ дорожчає. Скільки ж нас можна давити? Вони назвалися слугами народу, а нас рахують за бидло. Хай, може, вони бидло на нас попрацюють хоча б один рік. Пані Марію не лякає навіть лютий мороз. Вона місяць тому втратила чоловіка. Живе сама. Отримує 3200 гривень пенсії, а за комунальні послуги потрібно платити близько 5000. Це газ, вода, світло, сміття і оця доставка газу. Доставка газу в мене зараз на цей місяць майже 600 гривень. А це ще одна обурена рівнянка та учасниця мітингу Ніна. Вона, як і усі інші, хоче, аби ціни на тарифи не зростали. То не життя, то 32-33 рік. Це знищення української нації, українців, знищення. До чого воно веде? Вони хочуть, щоб пенсіонерів вже знищити взагалі. Взагалі. Це всі такі, це Зеленський там і там всі вони такі. Вони хочуть знищити нашу націю, особливо пенсіонерів. Сьогодні відбулася і друга позачергова сесія Рівненської обласної ради. Представники мітингувальників додому без відповіді не йшли. Чекали, або їм відповіли на питання, яке турбує багатьох. А саме про звернення Рівненської обласної ради до президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо необхідності скасування рішення про необґрунтоване підвищення тарифів та збільшення видатків на субсидії. Присутні 45 депутатів проголосували одноголосно за. Олеся Джум, Антон Пугов, телеканал ITV.